А ОМЕЗ? Печія повертається знову. На відміну від антацидів, ОМЕЗ зменшує утворення кислоти та усуває печію до 24 годин. ОМЕЗ – тривала допомога від печії. Соловйовську студію закривають. В ефірі розкрили страшну таємницю про путінську армію. До нас того не хватає, у нас сього не хватає, у нас до х**ачу не хватає. Раша під великою загрозою у Саратові бачили. Зеленського. Кандидат по фамілії Зеленський. Будь он золотой, оловянний, деревянний. Ну його не должно бути. Пусть приписують фамілію. А голодні рашисти готові згризти Путіна. По карману б'ють все время. Каждый поход в магазин – это вообще поставил удар по сімейному бюджету. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Студію Соловйова нарешті прикриють? Пропагандюги почали розповідати військові таємниці та жалітися на Шойгу. Мета нового бунту, на відміну від плану СВО, незмінна. Рашисти, як раніше, шукають снаряди. До нас того не хватає, у нас сього не хватає, у нас до х**ачу не хватає. Но это не значит, что мы не должны работать. Я вообще, в принципе, не видел, чтобы везде всего хватало, априори. Но это не повод для визга и паники. Ну так собі заспокоїли, якщо чесно. Хоча для вашої біомаси, яким не вистачає мізків і здорового глузду, може і зайде. А взагалі ми ніколи не перестанемо дивуватися свободі слова на Раші. Звичайно, навіщо розводити паніку та говорити про проблеми, краще ж брехати? І довіряти путінському плану, паралельно збираючи чорні пакетики для своїх хлопчиків. Гойда, як то кажуть. Раша під великою загрозою в Саратові бачили Зеленського. Болотні в паніці збираються розібратися з ним власноруч. Впевнені, що цей заколот з пригожинським бунтом навіть не зрівняється. Раби налаштовані дуже серйозно. Не кажется ли вам оскорбительным для участников СВО и всех патриотов России есть кандидат по фамилии Зеленский? Будь он золотой, оловянный, деревянный, но его не должно быть. Пусть приписывает фамилию. Найсмішніше те, що цей Зеленський з путінської партії «Єдина Росія». Що бункерні не очікували, що ваша пропаганда почне працювати проти вас? Це й діти до самого Путіна дійде, коли дізнається, що зять маразматика теж Зеленський. А коли до цього бунтаря дійдуть, що українського президента ще й Володимиром звуть, то всі ховатися мають. До речі, дід цей вередливий, не такий вже й пильний громадянин. Якщо придивитись, на задньому фоні якісь тітки у блакитних сукнях на жовтих стільцях сидять. А ведуча з мікрофоном взагалі фанатка Юлії Тимошенко, судячи з зачіски. Та й про прізвище чоловіка співачки Валерії змовчав. Що це взагалі таке? Саботаж, диверсія чи прямий натяк на нацизм? Ніколи такого не було, а тут знову рашистів продовжують ненавидіти і принижувати у всьому світі. А ті не перестають дивуватись, що їх ніхто не любить. На что мне поступает вопрос? Where are you from? Ну, то есть, откуда ты? Я говорю, Russia. На что он смотрит на меня вот так? I don't like Russia. Я сталкивалась уже с этим неоднократно, но когда ты приезжаешь на отдых, в отпуск, где ты платишь баснословные деньги, и персонал может оскорбить твою родину, твой дом, мне кажется, это странно. Та ні, ось це якраз не дивно. Дивно те, що вас ще кудись пускають. І що ви такі патріотичні любителі батьківщини їздите до ворожих загниваючих країн. І продовжуєте це робити навіть після того, як вас посилають за російським кораблем. Хоча ні, останнє якраз не дивно, ви ж звикли бути терпилами. Путінські хлопчики продовжують воювати і на рідних болотах. І це не може не радувати. У пітерському трамваї герої СВО вдарили підлітка, бо він, на відміну від них, не воював. В Бахмуті, хто був? Ребят, хто був в Бахмуті? Ми не воюємо проти України. Хто був? Воював за Росію. Пойдем, покажемо. Ну а хто, як не вони, навчать молоде покоління батьківщину любити? А якби хоч хтось з присутніх історію вчив, то заздалегідь би розуміли, що їх чекає. Всі ж 9 травня мріяли повторити.
Ось і пожинайте плоди своїх пропагандистських парадів. Рашисти знову скиглять. Долар вже по 100, бензин дорожче, а на продукти у звичайної біомаси взагалі не вистачає. По карману б'ють все время. Каждый поход в магазин – это вообще постоянный удар по семейному бюджету. То есть ты зайдешь, ты тысячи, полторы-две как минимум ты оставляешь, а ничего толком не купил. А с семьей вообще тяжело? Конечно. А с семьей вообще тяжело. Ладно, там, куда давать. Что-то покушаешь, что-то не покушаешь. От заболевания, да, что-то может и нельзя. Хочется всего. Живем. Лишь бы войны не было. Остальное все нормально. Война уже есть. Ну, есть, конечно. Ну, лишь бы, да, больше не было. Больше куда. А что сказать? Лишь бы такое, хоть бы в дом не пришла. Оце так новини. Тобто, як в чужий будинок з війною прийти, так це нормально. А як у себе, то не хочуть. Та ви не нервуйте, вона вже у вас на порозі, а скоро взагалі повністю повернеться у рідну гавань. Бо то ви на ціни жалієтесь. Але ж не розумієте, скільки ваше життя кремлівським боярам коштує. Тільки уявіть, скільки вони на пропаганду витрачають. Болота спіть спокійно, головне зло знайдене і скоро буде знищене. Наразі розкрили справжніх демонів і влаштували над ними суд. Тільки не дивуйтесь, коли всі живуть у 21 столітті, болота ще з середньовіччя вибратись не можуть. І в комп'ютерні ігри грав? Да. Іграв. Вот этот сатана тебе й душить. Комп'ютерні ігри – це біснування, це демон. Приїхав теж зациклений. Комп'ютерні ігри грав? Іграв, вот он уже все, он отжив. Все правильно, не знімайте скрепи. Не дай Бог діти з мізками виростуть. Як же їм тоді про величну Росію розповідати? Шкода тільки, що цього діда вже маразм з'їв. І він не розуміє, що справжній демон у бункері сидить. Ой, що русський мір з людьми робить? В окупованій Алушті жінки не поділили між собою замовлення і влаштували масову бійку. Звичайна болотна стабільність. Цікаво тільки, що ж вони саме не поділили, бо завдяки Раші дружини тепер в пакетиках не лише одяг отримують. Рашисти знову на колінах. Їхня велична батьківщина в черговий раз наплювала на всіх рабів. Повінь в Уссурійську залишила більше 4 тисячі людей без домівок, без речей, худоби і всього нажитого. Людям немає де спати, що їсти, проблеми з питною водою, а кремлівським дідам все одно. Дуже багато домів, які взагалі просто змила. У людей нічого не залишилося. Нас тільки вечором посетили МЧС 11 числа, привезли нам малость хлеба і води. Все, на цьому вся допомога закінчилась. І тільки вчора вечором від держави поступили матраси, не матраси, которые сказали просто нам вернуть, попользоваться и вернуть. Мы им что, должны стирать или что? 11 числа мы спасались сами, кто может вообще. Никакой сирены, ничего не было, оповещений не было. Мы вывозили людей уже по шейку, трактора тонули. Люди, ну включіть ви мізки. Якщо вашій владі було начхати, коли ви тонули, а вони навіть евакуацію не організували, то чому ви вирішили, що вони грошима допоможуть? Тільки дарма плазуєте перед боярами, надувні матраци в оренду дали? Що вам ще потрібно взагалі? Не заздримо нашим воїнам. Серед окупантів зі зброєю на фронт почали відправляти заплаканих чмобіків, які з перших хвилин полону починають скиглити і розповідати всім свою життєву драму. Так що ти тут робиш тоді? Тому що я прийшов в воєнкомат за воєнником, мені 33 роки, щоб устроїтися на роботу, а ці мене сунули сюди. Я навіть в армії не служив, четверо дітей. Та хоч дайся. Сеанс психотерапії, на який рашисти заслуговують. Так може у воєнкоматі ці факти з твого нікчемного життя й треба було розповідати? А не їхати в іншу державу і не лізти в окоп?